багато дітей, ми навіть проводили дослідження в годину пік, і це достатньо велика кількість дітей перебігає вулицю, і в годину пік тут достатньо велика інтенсивність руху, навіть затори від одного перехрестя до другого. Тому це дуже небезпечно і насправді потрібно легалізувати якийсь пішохідний перехід. За словами учениці 11 класу Ольги Ластівської, школярі перебігають дорогу не за правилами, щоб скоротити шлях. Тут не дуже безпечний рух, так як більшість дітей не хочуть переходити на пішохідних переходах, вони хочуть чим швидше добратись додому. Тут можна було зробити пішохідний перехід, хоча б щоб показати, що тут бігають діти, і поставити все-таки лежачі поліцейські, так будуть водії все-таки зупинятись, бо їм буде більш важлива машина, щоб нічого не зробити, і дітям буде так легше і краще. Директорка школи розповідає, що проблема безпеки є найбільш актуальною для школярів молодших класів, які навчаються в іншому корпусі, а на деякі заняття приходять до цієї будівлі. Дорослий, так само як і дитина, розуміє, що йти до перехрестя до Юрка Тютюнника аж туди, або йти до тієї дороги, якщо він іде звідси, або приїхав машиною, це, звичайно, нераціонально і нелогічно. Як зробити рух на цій ділянці безпечнішим, розглядали на міській комісії, розповідає Роман Кравчук. До нас було звернення комунального управління агенції з розвитку міста, є у нас проєкт «Шлях до школи», виграла 36-та школа, і в них було ряд пропозицій там по збільшенню безпеки саме для дітей, які йдуть до школи. Більшість питань почнуть реалізовувати навесні, розповів заступник міського голови Олександр Шевчук. Це кошти будуть німецької урядової організації GIZ, в даному випадку в рамках проєкту ТУМІ. Загальна сума на всі заходи – це у нас 120 тисяч євро, це грантові кошти від німецького уряду. І практично вся сума піде на організацію безпеки навколо шкіл. І також включено в цю програму – це інфраструктура та велопарковки, які будуть розміщені на території шкіл. Це 4 школи, які участвували – це 36-та, це 8-та, це 24-та і це Вересівська школа.